Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко, і сьогодні поговоримо про таке. Уряд зняв мораторій на відключення боржників від комунальних послуг. Кого відключатимуть від електроенергії в першу чергу? Які варіанти реструктуризації існують? Сьогодні поговоримо з директором «Ясно» у Дніпропетровській області Юрій Федько в гостях у студії. Пане Юрію, рада вас вітати. Добрий вечір. Доброго вечора. Тож, в першу чергу, роз'ясніть, будь ласка, у яких випадках електропостачальник може відключати споживача від електроенергії і все ж кого будуть відключати в першу чергу? Електропостачальник має право відключати від електроенергії боржників без регулювання срока заборгованості. Тобто, якщо споживач не сплатив заборгованість на протязі 20 діб, наступних, уже енергопостачальник має, знову ж кажу, має право відключити. А на в даному випадку 29 грудня внесли зміни в мораторій в постанову в Кабінету міністра. Ну, тобто його повністю скасували? Ні, не повністю скасували. Внесли зміни, а саме заборонили відключення тільки в містах, в районах, громадах, де ведуться бойові дії та окуповані. На всіх інших регіонах, територіях дозволили відключення боржників. Коли почнуться перші відключення і як ви про них попереджаєте споживачів, як задовго до ймовірного запланованого дня відключення? Ми почали попереджувати з перших днів, з першої декади січня місяці 2024 року. Наразі перші відключення почнуться з наступного тижня, з 29 січня. Тобто, якщо я правильно розумію, у вас вже сформований певний список боржників, так? Да. На даний час у нас порядка 100 тисяч боржників і 10 тисяч на відключення вже... Це по Дніпропетровській області? Це по Дніпропетровському регіону. І вже планується з січня місяця, з кінця січня по лютий, в основному, на відключення 10 тисяч боржників. Якщо от у споживача великий борг, який накопичувався там впродовж не місяців, а впродовж років, чи можна якось відтермінувати, які є варіанти реструктуризації, чи йдете ви на зустріч тим людям, от у яких реально немає можливості платити? Дивіться, зараз дійсно люди накопили за цей час дуже великі борги, навіть більше 300 тисяч за ці два роки війни. Тому, скажімо так, ми в першу чергу відключаємо тих, у кого самі великі борги, і ті, які не платили за ці два роки ні копійки. Це ось 10 тисяч клієнтів перші. В даному випадку зараз пішли на реструктуризацію листи в енергоофіси, пішли боржники щодо питання реструктуризації. Реструктуризація розглядається в індивідуальному порядку. А саме при 30% оплати від суми борга і на 6 місяців. А от розкажіть, будь ласка, покроково, що необхідно робити людині, вона вже розуміє, так, що в неї великий борг, вона розуміє, що вона його не в змозі сплатити, і приходять відповідні листи попередження, так, про відключення. Так. Що робити, куди йти? Якщо в людини є борг і вона не зможе сплатити, вона повинна звернутися в енергоофіс. Або написати листа на контакт-центр, на електронну пошту. В листі вона повинна звернутися щодо реструктуризації і потім надати ряд документів, які підтверджують неплатежеспособність даної людини. Це доходи та состав членів сім'ї, склад членів сім'ї. Ми запитали у дніпрян, чи вистачає їм грошей на сплату комунальних послуг і як, власне, вони ставляться до скасування мораторію. Давайте послухаємо опитування, потім продовжимо розмову в студії. У
Моя думка така, а на часі не платити, коли держава потребує так багато і для ЗСУ, і для переселенців, і для діточок, да? То я так вважаю, що на часі потрібно платити всім, хоч потрошку. Ну, це не секрет, що в Дніпрі не всі не платять ті, що не можуть. Очень правильно. Ви за таке? Ну, тому що я знаю багато людей, які могли б платити, але не платять. Це у них, я не знаю, чи принципіальний вопрос. Якщо чесно, я не знаю. Зараз дуже багато таких представників українського суспільства, які не в змозі платити за комунальні послуги. Моя думка така, що треба кожному підходити індивідуально. Є дуже багато людей, які просто не платять і все. Я людина, яка прирівняна к інваліду війни. Я інвалід Чорнобиля. В мене є льгота, пільги. В мене є пільга. І в мене ніколи долгів не було. Не захищені слої населення не треба пресувати так сильно. Але злосних таких принципових, я б сказав, у мене навіть в домі такі є. 50% моєї пенсії йде на комунальні послуги. Це багато. А у вас борги є чи справляєтесь? Є. У нас є закон, а ціноопрацювання. І ціни повинні бути справедливими. І ціни на комунальні услуги встановлюються на основі енергетичних балансів, яких у нас не було і нет. Вивод самі можете зробити. А от скільки відсотків з вашої зарплати йде на комунальні? Ну, грубо говоря, что я еще поставила день-ночь, получается 10%. 10% идет на свет только. Кстати, я тоже иду только после этого. Ясно. И тоже так же самое интересовалась. Я говорю, как можно? У меня в Запорожье дом разбомбили. А там мне пришел, говорит, долг 5000. Это что-то среднее получается. Непонятно что, там уже сколько лет никто не живет, а его еще и разбомбили. А они говорят, надо писать заяву, чтобы они рассмотрели эту тему, потому что они сейчас всем такое приписывают. Это что-то среднее они берут. Ну, в общем, короче, цифры с потолка. Пане Юрію, жінка, яка останнє давала інтерв'ю, переселенка з Запорізької області, ми почули. Вона говорить про те, що її будинок у Запорізькій області зруйновано, втім у неї накопичився певний борг і платіжки продовжують надходити. От що б ви порадили людям, чому так відбувається і от коли будинок зруйновано, а платити треба? Ну, в даному випадку є постачальник електричної енергії і оператори системи розподілу, власники мереж, які поставляють товар як електроенергія до будівлі. А в даному випадку, якщо будівля або оселя в якомусь стані не життєспособному, там розтріщена, як то кажуть, попав, не дай Бог, снаряд чи вибухнула, на місці працює комісія. Комісія військової адміністрації, міської адміністрації і так далі, які надає справку щодо пошкодження майна. Це може бути автомобіль, може бути будівля та інше. Відповідно з цією справкою, копію цю справку треба звернутися до оператора, відповідного оператора системи розподілу, в даному випадку Запоріжжя, Обленерго. І заявою щодо розрушення житла і прикращення, щоб не начисляли обсяги кіловат-годин по даній оселі. Тобто, якщо не пройти відповідну процедуру, то, в принципі, платіжки будуть приходити і надалі. Так, оператор системи розподілу буде обсяги посередньому передавати постачальнику місцевому, постачальник буде нараховувати борги. Пане Юрію, чи нараховуються зараз пені і штрафи за заборгованість з оплати житлово-комунальних послуг, зокрема за заборгованість за електроенергію? Змінами в постанові дозволили нараховувати штрафні санкції. Але ж ми будемо нараховувати штрафні санкції тільки при зверненні до суду.
Тобто перша дія – це буде відключення. Якщо боржник не реагує, ми тоді вимушені будемо звертатися до суду і нараховувати штрафні санкції. От, власне, скільком клієнтам Ясно зараз надає послуги у Дніпропетровській області? Якщо казати у Дніпропетровському регіоні, то у нас 1,5 мільйона осель. Нас договори в постачання. От наскільки збільшилися неплатежі споживачів з початку повномасштабного вторгнення? Ну, давайте так, для прикладу, порівняємо кінець довоєнного 2021 року, якими були борги населення і якими вони є станом на тепер? Ну, в даному випадку борги були порядка 800 мільйонів, зараз уже 1,5 мільярда. Ну, при цьому ми розуміємо, що за цей період у нас тариф піднявся, зараз становиться 2,64. А відповідно, якщо ми подивимося просроченої заборгованості, то просрочена заборгованість виросла по зрівнянню з початком війни, це з лютим 22-го року, на 230 мільйонів. Тобто борги виросли на 230 мільйонів. У яких випадках можливо списання боргу, тобто кому його можуть пробачити? Я так розумію, що це тільки у судовому порядку, правильно? Так, дійсно. Пробачити борги може тільки по рішенню суду. В іншому, другому випадку… Які мають бути підстави для того, щоб людині пробачили великий борг? Ну, як було раніше сказано, ми звертаємося до суду, суд дивиться обстоятельства, згідно яких виник ця заборгованість, і тоді вже приймає рішення в пользу боржника або вже в пользу постачальника щодо взискування. Можливо, існує там певна статистика, я не знаю, там скільком людям, мешканцям пробачили все ж борги? У нас такого не було. Не пробачали? Ні, не разу. За які борги у споживача можуть стягнути єдине житло і чи можуть його стягнути зараз під час війни? Ну, згідно закону, щоб стягнути житло, це повинен борг бути 20 неоподаткових мінімум. Це 142 тисячі гривень. Тоді повинно бути рішення суду, далі рішення суду перенаправлено на виконавцю, і вже виконавець має право стягнути, забрати житло в погашення даної заборгованості. Житло або земельну ділянку. А от щоб світло знову підключили, який алгоритм дії? Я так розумію, що людина має спочатку повністю так розрахуватися з боргами, чи все ж уже під час реструктуризації, під час того, як вона поступово буде погашати борг, світло можуть повернути? І чи треба платити окремо за підключення? Дивіться, якщо вже світло відключили, електроенергії від будівлі, оселі, то, відповідно, перше, це треба урегулювати заборгованість. Це або сплата, або заключити графік погашення заборгованості. Після цього повинні бути сплатити затрати оператора системи розподілу, пов'язані з відключенням та підключенням. Тут суми можуть бути коливаються від 600 гривень до навіть до 5-6 тисяч гривень. Все залежить від, як відключалося. Якщо відключалося з застосуванням автотранспортних вишок, то це буде найдорожча вартість підключення. Це, як правило, будівлі частного сектору. А хто саме відключає? Відключають оператори системи розподілу. Ми готуємо боржників, передаємо заявки операторам системи розподілу, а у нас в регіоні їх три – це Дніпровські енергетичні мережі, найкрупніший, потім Центральна енергетична компанія і Укрзалізниця. Нагадайте, будь ласка, як дізнатися борги за адресою? Щоб дізнатися борги за адресою, можна кілька способами. Перше – це через сайт, особистий кабінет. Далі – через боти. У нас є Viber-бот, Telegram-бот. Далі можна звернутися в контакт-центр, позвонивши на контакт-центр і назвавши свій особистий рахунок. І далі можна зробити візит в енергоофіс, який
є в кожному регіоні. А от чи з'явилися станом на тепер якісь нові способи показань лічильника та оплати за світло? Можливо, вони з'являться у поточному році? Ну, в даному випадку сплатити теж можна просто. Це напряму через сайт, через особистий кабінет, через Viber-бот, Telegram-бот, ну і через інтернет-банкінг. Чи планується підвищення тарифу на електроенергію у 2024 році і яким є тариф станом на тепер? Станом на тепер тариф 2,64. Це не блочний, нічого, єдиний тариф 2,64. А в який діє постанова Кабінету міністра, до речі, тариф для населення затверджується Кабінетом міністра України до 30 квітня 2024 року. Щодо продовження чи зміни тарифа як в одну, так і другу сторону, це вже рішення Кабінету міністрів України. Окрім постачання електроенергії, ясно пропонує своїм клієнтам енергоефективні рішення. От що з'явилося нового, прогресивного за останній час, чи можливо щось плануєте впроваджувати у новому 2024 році? Ну, у нас є рішення як для бізнесу, так і для населення. Якщо касається населення, то це у нас відповідно наші продукти – це, як правило, розумний ватт, це двохзонний лічильник, який дозволяє в нічний час рахувати в половину дешевше тариф. Як остання жіночка-переселенець сказала, що встановила двохзонний лічильник, має економію. Далі у нас з'явилися набори, розумні рішення до будинків, свій магазин, де ви можете придбати ряд товарів, в тому числі там світодіодні лампочки, нагрівачі і так далі. А от, власне, ви згадали про двозонні лічильники. Чи обов'язково зараз їх замінювати громадянам? Чи це за власним бажанням? І яка процедура, куди звертатися? І там приблизно скільки це коштує? Дивіться, це власне, скажімо так, бажання, за власним бажанням кожен може просчитати свій баланс, свій бюджет і зрозуміти, потрібен двозонний лічильник чи не потрібен. Даний лічильник дає економію з 23 годин до 7 години ранку. Тобто все, що споживається в ці часи, в половину дешевше. Тобто тариф приміняється не 2,64, а гривна 32. Окрім двозонних лічильників, як іще заощаджувати, що б ви порадили нашим глядачам? Ну, всі заощадження вже, скажімо так, всі, мабуть, вже знають, тим паче пережили блекаут ще й не один. Це, по-перше, це замінити лампи розжарювальні на світодіодні. До речі, зараз програма є через Дію, можна це все зробити через Укрпошту безкоштовно. Далі, це заощаджувати, знову ж, у нас піки навантажень йдуть в часи максимуму, де самий дорогий тариф 2,64, розгружати нашу енергосистему потрібно, і зараз потрібно розгружати в нічні часи. Тим самим, якщо використовує двозонний лічильник, перенеся нагрузку на нічну зону, тим самим ми допомагаємо енергосистемі і самі заощаджуємо. Далі перевіряти, щоб лишні електроприбори не були включені, використовувати не локальні світла на одну, на дві лампи. Ну і дисципліна, щоб лишнє світло не горіло. Я думаю, що минулорічна зима дисциплінувала наших людей. Головне, щоб ми йшли, рухалися у тому ж напрямі, розуміючи, що дійсно навантаження взимку на енергосистеми є великим. Ще хотіла запитати, от як передавати показання, якщо в квартирі ніхто не проживає, якщо, наприклад, жінка з дітьми виїхала за кордон? Згідно рекомендації операторів системи розподілу, то якщо виїхали, все відключено і нічого не споживають, то передавати ті ж самі показники, щоб розход нуль був. Якщо залишили мінімальне споживання, холодильник, там, щось, сигналізацію в дежурному режимі, то відповідно додати треба там 10-15 кВт-годин розходу, а потім, коли появиться контролер, раз півроку зніме показання і буде проведений перерахунок як в одну сторону, так і в іншу сторону.
Що буде, якщо не передавати показання лічильника? Якщо не передавати показання лічильника, то оператор системи розподілу буде розраховувати нарахування по середньому, середньодобовому, по тим показникам, які є. І далі передавати постачальникам, тобі ж нам, показання, і ми будемо нараховувати суми. Згідно чого можуть бути борги. І тоді, щоб уникнути відключення, опять же, ми повертаємося до того, що треба коректно передавати показання лічильників. І останнє запитання – двозонні лічильники. Чи обов'язково людині передавати показання, чи все ж все відбувається автоматично? Ні, якщо двозонні лічильники, теж потрібно передавати показання. Там дві шкали по двом шкалам – день і ніч. Дякую вам за вичерпні відповіді, за інформацію, але це ще не все. Я хочу вам запропонувати бліц, щоб трішки більше дізнатися про вас особисто, якщо ви не заперечуєте. Пожалуйста. Почнемо. Особисто ви у який спосіб передаєте показання лічильників та як сплачуєте за електроенергію? Передаю показання через Viber, бот. А сплачую через інтернет-банкінг «Приват-24». Одним кліком всі рахунки. Як от відновлюєте сили, як відпочиваєте після роботи, знаєте, коли, як то кажуть, втома накриває, а думки про роботу з голови не виходять? З четвероногим другом. Вранці прогулююсь, набираю сил, ввечері прогулююся, він забирає хто енергію. Вас? Ваш друг чотирилапий? Собака Малінуа. От якими застосунками у смартфоні особисто ви користуєтеся найчастіше? Це більше для зручності чи для розваг? Зараз, мабуть, Телеграм. Це як інформаційно, так і швидкі якісь новини. В тому числі повітряна тривога. От якби вам зараз запропонували, чи була така можливість опанувати ще одну професію, яку б ви обрали і чому? Мабуть, викладачем в університеті. О, яку б дисципліну? Електротехніка. А ким мріяли, до речі, стати у дитинстві? В дитинстві? Таким чи тільки... пам'ятаєте? Ким тільки не мріяли. Від космонавтів, мабуть, до агрономів і так далі. Стали енергетиком? Так. Ще хотіла запитати трішки про вашу родину. Як, власне, любите проводити вільний час, відпочивати? Як? Можливо, у вас є хобі, захоплення? Та ні, в основному це активність. Прогулянки? Прогулянки, ну, в теплу пору на мотоциклі проїхати. Це з найулюбленішого, можна так сказати. Ні, не факт. Це одне із. Як ви вважаєте, чи змінилося відношення до професії енергетиків у суспільстві ось за ці два роки війни? Так, змінилося дійсно, і багато чого змінилося, тому що ми це ощутили. І буквально в грудні робили опрос через лічний кабінет, то на 10% позитива було більше відношення до такої спеціальності, як енергетик. Ну, не дарма енергетиків називають зараз воїнами світла, адже пережили нелегку зиму, продовжуєте переживати нелегкі часи і прекрасно з усім справляєтеся. І останнє запитання, що мрієте зробити після нашої перемоги? Після перемоги взяти букети квітів і поїхати до цих городів, які зараз стоять, і у стел покласти квіти. Будемо сподіватися, що це станеться якнайшвидше. Пане Юрію, я дякую вам за цю розмову. Дякую. Я нагадаю, директор Ясно у Дніпропетровській області Юрій Федько сьогодні був в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. Нагадаю, це ЕТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі. Ставте вподобайки, залишайте коментарі і обов'язково підписуйтесь.